8 грудня у Чернігівській області – день жалоби за загиблими у ДТП поблизу села Брусилів. Трагедія сталася 7 грудня на трасі Чернігів-Мена-Сосниця-Грем'яч. Фура зіткнулася з маршрутним мікроавтобусом, загинуло 13 людей. Ще 7 госпіталізовані, в тому числі і водій вантажівки. Поліцейські вручили йому повідомлення про підозру і розслідують обставини аварії. Обласна служба автомобільних доріг запевняє, що на момент зіткнення покриття траси було посипане протиожилетними матеріалами. Коефіцієнт щеплення був у нормі. Це зафіксовано в акті обстеження дороги. На місці ДТП розгорнуто оперативний штаб з подолання наслідків трагедії. На даний момент слідство збирає матеріали про подію, встановлює та опитує свідків. Призначена низка експертних досліджень. На місці події вже проведена трасологічна експертиза для визначення точного місця і куту зіткнення транспортного засобу. Також призначені експертизи технічного стану транспортних засобів. Зокрема, буде досліджено роботу гальм, рольових коліс та ступінь зношеності шин транспортних засобів. Всіх загиблих в аварії людей ідентифікували. 7 травмованих госпіталізували в медичні заклади Чернігова. Станом на середу 5 дорослих перебувають у міській лікарні номер 2 і один в нейрохірургічному відділенні обласної лікарні. 4 з них важкому, але вже більше до середнього. Один пацієнт, на жаль, перебуває ще все, що в важкому стані, в реанімації. Але ж хочу сказати за всіх, що є певна позитивна динаміка за передишну добу, тому будемо сподіватися на краще. Вчора майже всім були проведені оперативні втручання різного рівня важкості на різних органах, але ж така була ситуація дійсно. Один з постраждалих в аварії, 16-річний хлопець, досі перебуває в обласній дитячій лікарні, але його стан покращився і юнака перевели з реанімації у ортопедо-травматологічне відділення. Про це розповіла заступниця головного лікаря Людмила Кривець.